Адам Мицкевич, Хорум Санатвера, Бахчисарай. Безлюдні та німі, гіреїв двір і сад. По ганках, що мали покірних баштюрбани. Софи, трони потенгі. І любощів дивани. Прискакує саранча, обвіє гадіна. Сусь окен ружнофарбних повой рощліна. Перва зларга, сачахларга, бой узатеп. Руїна пише тут на мурах гість незнаний. Як Валтазарові невіковічний згад. В środку салі вичинте з мармуру начиня. Гаремо то фонтан, сльоза його перлова. Падає по сльозі і промовля, що мить. Де ж єстеш, о мілощі, потенго і хваво? Кеттонесос, ебедієн яша полмай. Ганьба, немає вас. А джерело дзвонить. Мінун ісє алядат. Тим майся сім. О, ханьбо, вище прешли, а зродло зостало.